Я насторожі коло них поставлю слово. Богдан і Портнов – журналісти. Рабінович – телеведучий. Шуфрич – голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Що відбувається в медійному просторі України? І чи потребує цей простір захисту новим законом? Яким він має бути? Як до розробки цього закону може долучитися журналістська спільнота в регіонах? І чи взагалі ми можемо говорити про журналістську спільноту, медіа-спільноту і журналістську солідарність для того, щоб було те слово, яке можна поставити на сторожі? Ці питання сьогодні будемо обговорювати із гостем. Маємо прекрасну нагоду для цього і приємність в нашу студію. Студію Суспільного Запоріжжя завітав голова Національної спілки журналістів України, найбільшої, принаймні точно найчисленнішої спільноти журналістів, яка є, працює, діє в Україні, Сергій Томіленко. Вітаємо вас в нашій студії, Сергій Антонович. Спасибі, що ви тут. Два дні ви в Запоріжжі. Різні питання, але це зараз найгостріше, дозволю собі це сказати, найгостріше. І тому дуже цікаво, що думає спілка журналістів, і ви як виразник цієї думки. До речі, чи є ця думка виразною і ось цією об'єднаною? З цього б я і починала. Ну, власне, якщо ми говоримо про ці медіа-ініціативи або ініціативи нової влади, насамперед ми говоримо про ініціативи міністра культури України пана Володимира Бородянського. Молоді і спорту ще, так? Молоді і спорту, але наразі він опікується в уряді інформполітикою. То, звичайно, що нас, Національну спілку журналістів України, тривожить і ті презентації, ті підходи, і, відповідно, ті драконівські, ми вважаємо, правки до медіазаконодавства, наміри уряду фактично регулювати журналістську діяльність, і найбільше нас тривожить, що це було підкріплено спеціально і в указі президента два тижні тому, коли Володимир Зеленський дав доручення уряду до нового року вже напрацювати ті законопроекти щодо посилення там відповідальності за дезінформацію, щодо регулювання новин, стандартів новин тощо. І, відповідно, звичайно, нас це тривожить. Ну, наша думка, вона в Національній спілці журналістів України, вона єдина і об'єднана. Дійсно, ми найбільша журналістська організація країни, 19 тисяч членів ми об'єднуємо. Вони якби організовані в обласні регіональні організації, і загалом це є наш пріоритет спілки журналістів України, це захист свободи слова, прав журналістів і підвищення кваліфікації журналістів. Але в форматі захисту прав журналістів ми якраз концентруємось і ми наголошуємо, що об'єктивний пріоритет, на якому ми бачили, мали б зосередитись і нова влада, і нові політики, це захист прав журналістів, це боротьба з системною безкарністю за атаки на журналістів, боротьба за те, щоб безпечнішою стала професія журналіста, і лише вже потім можливо змінювати медіа, законодавство, інше. І головним для нас є підхід, що спочатку влада повинна, будь-яка влада, здобути певний мандат довіри, довіру у нас, щоб ми далі не переймалися можливим зміною законодавства і можливим розширенням повноважень влади в плані регулювання. А зараз ми говоримо, що посадовці ще не здобули нашої довіри, тому ми не готові сліпо в експрес-режимі дозволяти миритися із радикальними змінами медіазаконодавства в Україні. Але посадовці, принаймні високопосадовці, демонструють і до нас, до журналістської спільноти, якщо ми можемо говорити про спільноту, і до конкретних окремих журналістів, ну, делікатно кажучи, не дуже високу повагу. І якщо ми говоримо про довіру, мандат довіри, то ця влада прийшла з величезним мандатом довіри виборців, і це ніби виправдовує і цю поспішність, дивіться, і таке ставлення. Я би все-таки розрізнив. Одна справа – довіра під час виборів. Це якби довіра, якби мандат певний, є делегування в
Очікування. Очікування, так. Да, це одна справа. Але далі тут же ж питання, мова йде не те, що це, як певно, там лотерея або там інше, що певний політик зібрав голоси, там наразі 73, і потім 5 років його не чіпайте, все, що до чого він не торкнувся, все правильно, все золоте, все функціонує. Тобто ми знову говоримо, що будь-які зміни, будь-які інше треба обґрунтувати, навести, треба переконати народ, переконати виборців. Якщо хтось зачіпає інформсферу, то треба переконати, що ці методи, вони є найбільш ефективні. Чому обирається цей підхід, а не інший? Чи коли ми говоримо про боротьбу з фейками і з російською об'єктивно загрозою, ми дійсно говоримо, Україна – жертва Росії, Україна на сьогодні піддається впливу інформаційним, гібридним впливам з Росії. Атакам безпосередньо. Але з іншого боку, визнаючи цей об'єктивний зовнішній фактор, давайте теж подивимося, які прийоми пропонує влада і уряд, і ми дивимося, що ці прийоми, вони як ширмою якоюсь прикриваються потребою боротися з Росією, але насправді вони розширюють арсенал контролю над українськими журналістами, над українськими засобами масової інформації. Тому, знову ж, для нас показник довіра – це довіра через вчинки, через дії. І знову ж таки, вчинки, дії, які формували довіру до посадовців, це знову, я повертаюсь, питання безпеки. У нас десятками є кількість атак, фізичних атак журналістів. За попередні роки, з часу Євромайдана, у нас 271 журналіст постраждав в часи з листопада 13-го по лютий 14-го року. Тому ми б хотіли, щоб нові посадовці об'єднали зусилля, продемонстрували нам, де дійсно вони відновлюють справедливість, де вони дійсно стають поруч із журналістами, де дають опір радикалам, які приходять, і, зокрема, і влітку цього року трьох співробітників Національного інформагентства «Укрінформ» відлупцювали радикали. То давайте спочатку покажемо успіх у захисті журналістів і пізніше, після цього, будемо з журналістами відверто дискутувати про зміни, про відповідальність тощо. А на сьогодні сліпо освячувати, погоджуватись, давати владі повноваження ми не готові. Зараз ще про ці пропозиції, ну, власне, їх ще нема. Ще нема проєкту, який можна прочитати. 15 листопада була презентована концепція, ну там в слайдах, і вже сьогодні вже розміщений матеріал про те, що деякі зміни вносяться і реагують ті, хто ініціює цей закон, це і Олександр Ткаченко, і Володимир Бородянський, тобто тут з двох боків іде. І зараз про ці, власне, їхні пропозиції, які найбільше не сприймаються медійною спільнотою. Давайте про ці пропозиції. Тут, ну, по-перше, знову я хотів би акцентувати увагу, що Міністерство культури, на моє переконання, ну, неправильно робить акцент. Якщо не готові тексти законопроєктів, не прописані механізми певних якихось ідей, цих, да, вони не прописані, це все на рівні от таких якихось дискусій і тому подібне, то моє переконання, що влада не повинна лякати і залякувати журналістську спільноту кримінальною відповідальністю, ще якимись речами, репресивними. А йдеться про кримінальну відповідальність за що? І показувати це якимись слайдами, які на сьогодні викликають опір. А все ж таки показувати дійсно проекти законів, якби документи, бачення, що вони хочуть реалізувати, чи була предметніша дискусія. Що пропонується? На сьогодні дійсно при декларуванні боротьби з дезінформацією, це дійсно виклик, який стоїть перед всіма країнами Європи. Так. Ми говоримо, що загалом це виклик всього сучасного цифрового світу. Це глобальний виклик. Але з іншого боку, на сьогодні розглядається варіант запровадження адміністративної кримінальної інформації за поширення недостовірної інформації чи там фейкової такої інформації. Але дезінформація – це чи немає чіткого визначення. Тобто тут на сьогодні є ризик, що дезінформацію, відповідно, бо там ще йде посилання на перше джерело. Небезпечна інформація і дезінформація пропонується на законодавчому рівні. Знову, ми можемо, оскільки ми оперуємо тільки слайдами, то ми все одно можемо спрогнозувати, що, можливо, публікація, в якій не буде названо жодного джерела, але суспільно важлива від розслідувачів. Ну, наприклад, сьогодні ми бачимо інформацію в українських ЗМІ про те, що, можливо, новим народним депутатам в Верховній Раді пропонуються конверти за голосування за їхню позицію. По 30 років. При цьому не зазначається конкретних джерел, але, ну, бо з іншого, може бути анонімним, але з іншого боку,
це теж право журналістів таємниці зберігати і суспільно важливу інформацію давати, принаймні все одно привертати увагу, що давайте дивитися, щоб не було підкупів в Верховній Раді або інше. І виходить, за таким тоді визначенням, то буде блокуватися журналістський матеріал і журналістське медіа, бо воно ніби дезінформує, бо фактично ж без джерел інформації звинувачує там в політичній корупції депутатів. Тому ми проти цього, якби, і визначення, і залякування. Ще одна ініціатива – це про те, що держава буде підтримувати певну, ніби незалежну, але фінансуватиме організацію журналістську, яка відповідатиме за стандарти новин, і відповідно вона надаватиме або позбавлятиме статусу журналістів. Фактично, ми розглядаємо, що це ліцензування професії журналіста в певний якийсь спосіб, що буде певна якась структура, яка відповідно буде от фактично дивитися під лупою, чи безпосередньо ви, чи хтось інший із запорізьких колег, чи йому дати прес-карту журналіста, чи не дати. Ну, знову, це не місія держави фільтрувати журналістів. З іншого боку, в нинішніх сучасних реаліях, коли дуже активні соціальні мережі, новітні медіа, коли багато блогерів і інше, то це занадто складно, знову ж таки, всіх причесати, і це потрібно державі фільтрувати і отакі списки фактично канонічних журналістів, неканонічних, чи варто за це братися. Ще одна ініціатива – це запровадження такої інституції, як так званий омбудсмен з інформації. Угу. Але знову ж, я вважаю, що це, по-перше, використання некоректне слова, бо омбудсмен – це захисник прав людини. І найкраще заснувати тоді омбудсмена як захисника прав журналістів і медіа, побитих журналістів, медіа, яким не дають інформацію, медіа, які журналістські розслідування, а їх ігнорують і тому подібне. То давайте такого заснуємо омбудсмена, якщо вже йдеться про таку доцільність ідеї. А в урядових фактично цих слайдах ми розуміємо, що це буде державне агентство з блокування шкідливої інформації або інформації, яка буде вважатися дезінформації і тому подібне. Тому ось багато таких ідей, які, звичайно, можливо, в якихось ідеальних, стерильних, сепарованих умовах, можливо би, десь можна було б розглядати, але на сьогодні в українських реаліях, коли просто наводиться як базовий аргумент, що от Україна в епіцентрі гібридної війни і цих викликів, і тому ми пропонуємо вам певний такий перелік цих рішень, то ми не готові з цим миритися, бо знову ж таки, ну вибачте, то тоді і Петро Олексійович Порошенко 2 роки тому, 3 роки тому, і його Міністерство інформаційної політики, міністр Стець, так само міг би використати єдиний аргумент: нас не чіпайте, ми воюємо, ми на передовій. То, можливо, він би так само б тоді казав би, я воюю із Путіним, Путін нападе, який Зеленський, блокуємо Зеленського, блокуємо 1+1 і інше. Тобто не можна ось цим аргументом на ньому спекулювати. Доведіть все ж таки. І вибірково використовувати. Так, і вибірково, ми не хочемо, щоб це була політична була залежність. Втім, коли ми говоримо про сьогоднішню ситуацію, і те, хто зараз називається журналістом, все одно, от Шевченко сказав, що директор Інституту права і демократії сказав, що концептуально правильно, або там доктринально правильно, обрядово важко. Тобто все одно робити треба, миритися з тим, що зараз, або заплющувати очі і продовжувати так, як зараз є, не можна. Чи можна? Наскільки от те, що відбувається, виклики, які маємо сьогодні, можуть ще почекати. Серед цих викликів так само і питання безпеки, причому фізичної безпеки журналістів. Ну, це знову, по-перше, ми прихильники чесної, відвертої розмови, щоб і учасники, і представники влади, вони чесно, якби, щоб їхні аргументи і публічні, і публічні, вони збігалися. Щоб, якщо в них посада, чи вони відповідають за інформполітику, чи відповідають за там, безпеку журналістів, за свободу слова, щоб вони дійсно це захищали, а не використовували це як можливість для зведення десь рахунків з політичними опонентами або ще з кимось. І якщо дивитися за виклики, за все, ну, я вважаю, що тут пріоритети знову урядові, крім, тобто, безпека, і друге – це створення економічних умов для українських засобів масової інформації. І от коли держава створить економічні стимули для газет,
для інтернет-ЗМІ, для телекампаній, місцевих і онлайн. Тобто, що фактично це будуть двигунчики інформаційної і оборони, і поінформованості громадян. Що так само в Запорізькій області, функціонуватиме Оріхівська газета, Васильівська газета, інша там онлайн-медіа в Токмаку. І відповідно, якщо будуть оці місцеві медіа економічно стабільні, то ця економічна незалежність гарантуватиме редакційну незалежність і відповідно місцеві громади отримуватимуть важливу інформацію і загалом українські громадяни будуть в інформаційному полі України. Угу. Тому ми б хотіли, щоб пріоритет по розробці цих слайдів був знову не за залякування, не за тому, що створити той, хто буде блокувати, регулювати, кидатись, кримінальна відповідальність. Тобто це шлях авторитарних країн. Це ми фактично ставимо дзеркало, яке відбиває Росію, боремося з Росією, опиляємося і хочемо за цим. Тому тут краще все ж таки побачити нам хочеться в стратегії уряду підтримку економічної незалежності українських ЗМІ. Нас на сьогодні, об'єктивно ж ми говоримо, одна з найбідніших країн Європи. Бідне населення, воно не готове купити газету, платити за інформаційні продукти, медіа. То треба шукати, можливо, протекціонізм, якісь певні пільги. Ми нещодавно на днях проводили велику всеукраїнську нараду редакторів засобів, друкованих засобів масової інформації. У нас, до речі, є матеріал, фото матеріалу учасників цієї наради. Але, знаєте, спочатку я все-таки хочу ще перед тим, як ми це побачимо, і як ви ходили до Укрпошти, зверталися. Хоча ні, вже ми бачимо якраз ми можемо дати собі. Дійсно, ми провели нараду на велику, таку делегацію. Парламентарів, так. Запрошували парламентарів. До того була пані Тетяна Циба, представник «Слуги народу» з Комітету свободи слова, Нестор Шуфрич, голова Комітету свободи слова. Дійсно, це вже слайди після наради. Ми пішли бойкотувати, протестувати в приміщення Укрпошти, головпоштамт. І, відповідно, ключовий наш заклик, що уряд стань на захист української преси і Укрпошта – головна загроза пресі в Україні. Ми зібрали на всеукраїнську нараду майже 100 учасників, відповідно, це редактори регіональних, але і національних друкованих засобів масової інформації. Ми дійсно радились, обговорювали питання виживання друкованої преси. І ми сходимося на думці, що ключовий фактор загрози газетам в Україні не інтернет, не мобільний зв'язок, бо сьогодні протиставляє телебачення. Ключова загроза – це неякісний поштовий зв'язок і агресивна тарифна політика Укрпошти. Неякісний зв'язок — це ми говоримо, що за останні кілька років, коли радикально змінюється Укрпошта, з одного боку з неї хочуть зробити фінансово, може, привабливе якесь підприємство, але в результаті цієї оптимізації жертвами стають звичайні українці, українці, які в селах, і вони переходять в українців другої категорії, бо вони позбавлені поштового зв'язку, туди пошта або раз на тиждень приїде, або відповідно з якимись іншими проблемами. Немає листонош, скорочення листонош, певні зарплати. Але на сьогодні національний великий поштовий оператор, який певну соціальну функцію доступності громадян до України, то він відповідно позбавляє багатьох українців доступності поштових послуг. І як результат, і ми це говоримо і в Запоріжжі, запорізькими нашими колегами з районних газет, з місцевих газет, то це виходить, що газета зараз як лотерея, бо фактично людина, яка зараз на нас дивиться, люди передплатили газету, і далі вони не знають, вона прийде в той день, який має там в п'ятницю, в суботу, чи не прийде взагалі, чи прийде на наступний тиждень, і відповідно, або чи принесуть до двору, чи кинуть у сільраді або в магазині, і людині йти за 4 кілометри. І ми якраз це обговорювали на всеукраїнській нараді. І я повертаюся до того, що тут ми б і хотіли, щоб була певна урядова і владна позиція підтримки української преси. Так, як це робиться в Європі, в Німеччині, Франції, в інших. Ми не говоримо, що безкоштовно носить газети. Ми не говоримо про Радянський Союз, але ми говоримо, держава може створити певні умови протекціоністські, можливо, дійсно компенсувати певну суму Укрпошті, щоб вона зафіксувала, заморозила тарифи. Можливо, там ще якось для місцевих газет запровадити певні конкурси, щоб місцеві газети на висвітлення важливих тем, реформи медицини, іншого. І ці кошти будуть дозволяти
триматись на плаву, але загалом, що це будуть все одно функціонувати місцеві медіа. Поки що ми не бачимо ні бажання влади захистити українську пресу. На сьогодні, відповідно, ми фіксуємо, що українці позбавлені якби, доступу. Це принципово важливо для територій, для областей, які межують із зонами конфлікту, війни на Донбасі, прифронтові, Донецькій області, Луганській, але це характерно і Запорізької області, Харківської областей. І відома журналістка Ольга Мусафірова, відома журналістка власкор нової газети, це провідне незалежне видання, яке єдине залишилось в Росії, то вона чітко говорила, коментуючи, коли наш колега з Луганської області, Сфатово, говорив про дії Укрпошти, яка не приносить, губить тиражі, закриває відділення і інше, що фактично, якщо такими методами, то ця територія, вона тоді буде дуже готова до сприйняття сепаратистських кидів, популістичних кидів, дезінформації, про яку говорить на сьогодні наше Міністерство культури. Я хочу, щоб оцей ракурс місцевої преси, регіональної преси, те, про що ви сказали, і вчора якраз в обласній спілці журналістів обговорили питання наших викликів місцевих. Давайте нагадаємо, стосується газети «Запорізька правда». І тут символічно, коли і як переможе «Запорізька правда». Коротко давайте подивимося. Представники Національної спілки журналістів України готові підтримати присутністю на наступній сесії обласної ради власників та читачів газети «Запорізька правда». Колектив переміг в Верховному суді, питання з роздержавлення має бути вирішено, і воно буде виноситися на чергову сесію, яка запланована на 12 грудня. Уточню, що це вдруге буде виноситися за ініціативою ні депутатів, на жаль, а за ініціативою виконавця, виконавчої служби. Тобто це рішення суду має бути виконане депутатами. Нагадаємо, на початку 2016-го трудовий колектив газети ініціював зміну юридичного статусу з метою його роздержавлення. Голоси депутатів обласної ради щодо майбутнього друкованого видання розділилися. Колективу газети фактично відмовили у праві власності. І таким чином рада унеможливила ведення виробничої діяльності комунального підприємства. Рішення апеляційного суду міста Дніпра від 3 квітня нинішнього року, яким дозволялося розпочати процедуру роздержавлення комунального підприємства «Запорізька правда», Запорізької обласної ради в рамках впровадження реформи децентралізації не виконали. На це рішення та інші приписи суду Запорізька обласна рада не відреагувала і досі. Нині журналісти розміщують свої матеріали на сторінках електронного інтернет-ресурсу «Правда.ЗП». Отже, така ситуація. Ви підтвердили, що готові підтримувати. Давайте ось підсумовуючи сьогоднішню ці виклики. Медіа і влада. Влада і держава, от мається на увазі влада як держава, ну тобто те, що може зробити держава для регіонів і на загальному рівні. Ну, дивіться, ми прихильники в Національній спілці журналістів України максимальної конкретики і того, щоб чиновники, посадовці, вони не прикривалися якимись пафосними речами, що вони борються за інформбезпеку, національну безпеку, інше. Національна безпека, інформбезпека, вона з малого, вона з конкретики. От безпосередньо, Запорізька фактично, правда, із Запорізької правди, з газети в Токмаку, з іншого. От що ви зробили, щоб зняти проблеми, які є у цих газет, для того, щоб все одно вони функціонували. І відповідно, в сумі, от тоді ми будемо виходити, коли буде лад і буде належне виконання якби законів, державою, бачень, так, і державницький підхід на місцевому рівні, то він відповідно і ми вийдемо на ось інформбезпеку всіх. Безпосередньо по Запорізькій правді, то дійсно і загалом по місцевих медіа в Запорізькій області, на жаль, у нас Запорізький регіон, він фактично був в зоні ризику, загалом на національному рівні. Найбільша кількість проблем і викликів, пов'язаних з роздержавленням комунальних газет, з тієї реформи, яка проводить по всій Україні, вони зафіксовані в Запорізькій області. І якщо з місцевими
регіональними районними газетами більш-меншою мірою все ж вимучили і вибороли свободу редакторів, то на сьогодні «Запорізька правда» вона є в заручниках політичних спекуляцій, які є між Запорізькою облрадою, чиновниками облдержадміністрації і інше. Я вважаю, що це ганьба для Запоріжжя, відповідно, ця проблема. І, відповідно, Запорізька обласна рада, вона може прийняти рішення і достойно вийти з цього конфлікту і, відповідно, віддати право і відповідальність за майбутнє Запорізької правди в руки колективу, а надалі головним суддею і нашої роботи, і роботи Запорізької правди будь-кого є аудиторія, є читач, глядач, слухач, споживач. Да, споживач. Да. Все. І тоді дайте право людям Запоріжжя приймати рішення. Хочуть читати газету, бачити її, підтримувати, вона буде, виживе. Не хоч, не буде бажання, то тоді будуть якісь інші медіа. Але разом з тим, на сьогодні ми все ж таки закликаємо кожного чиновника-посадовця не створювати проблеми з журналістами медіа, а намагатися розв'язувати ті виклики, які є. Пан Сергію, завершуємо зараз. Встигаємо тільки проанонсувати, що буде третього, наскільки я зрозумію. Дійсно, спасибі за увагу якраз до того, що ми насторожі, ми реагуємо на ті виклики свободі слова і захисту прав журналістів, які актуалізуються. Ми найближчими днями, зокрема 3 грудня, 4 грудня в середу. В середу ми будемо проводити у нас на майданчику Національної спілки журналістів України важливу дискусію. Якраз будемо обговорювати ось ці пропозиції Міністерства культури щодо регулювання журналістської діяльності. Будуть відомі журналісти, експерти. Ми запросили відкритим листом, зокрема, міністра Бородянського, ініціатора цих новацій. І ми хочемо чесно проговорити оцей підхід держави, що ми хочемо безпеки, захисту, підтримки українським медіа, але ми протестуємо проти посилення репресивних важелів у руках чиновників. Тому важлива дискусія буде продовжуватись. Ми чесні і публічна організація. Нас підтримують міжнародні організації авторитетні в сфері захисту свободи слова і медіа. Тому ми все ж таки покладаємось на те, що нова влада, вона буде зважати і виконувати свої гасла, зокрема, і зважатиме на позицію медіаспільноти і журналістів України. Ну і побажати, власне, цій медіаспільноти бути і відбутися, може, і на тлі цих викликів, щоб це була не тільки спілка, а були журналісти, які розуміють. Ні, ми відкриті до підтримки. Дійсно, ми за солідарні журналістів, але з іншого боку, велика проблема для журналістської солідарності в Україні – це роз'єднаність. І причиною, джерелом цієї роз'єднаності є українські політики, які, відповідно, спекулюють дійсно на багатьох проблемах, економічних проблемах і, відповідно, теж посилюють якби роз'єднання все журналістів. Роз'єднання. Отже, нам своє робить. Спасибі, що ви тут зараз в Запоріжжі, спасибі, що підтримуєте місцеві медіа, спасибі всім, кому не байдуже це питання, якби вони виносили за дужки тих процесів, які відбуваються, ми на вістрі цих процесів і всередині для того, щоб об'єднувати. Спасибі вам, спасибі всім, хто був з нами, хай щастить.